Олега Васакі каже, все, що вам потрібно, насправді 10 слайдів. Більше не треба, менше теж не влізе. Чому 10 слайдів? І що тут має бути? Має обов'язково бути тайтл. Далі ми все це будемо розбирати, тут воно якби порівняно, а далі будемо йти по конкретно кожному слайду. Вам необхідно мати тайтл, в якому ви кажете взагалі, хто ви є. Потім ви обов'язково роблите problem statement. Це той pain point, який буде у ваших кінцевих користувачів. Щоб ваш інвестор, не знаю, ангел і ще хтось зрозумів, що ця проблема насправді існує. Можливо, ця проблема буде навіть його проблемою, це взагалі супер. Таким чином, ви якби за допомогою problem statement робите таку емпатію, елемент емпатії один із вашій презентації. Далі value proposition. Що ви конкретно такого унікального пропонуєте вашому кінцевому споживачу? Underlying magic, взагалі шикарна штука, це, власне, той інсайт, про який говорила Альона, і це якась ваша унікальна торгова пропозиція чи щось, що ви от взагалі знаєте. Тут далі я буду розбирати приклади, і ви побачите, як його можна виразити. Go-to-market plan – це, відповідно, як ви збираєтеся поширюватися, виходити на ринок. Що сказав Ярослав? Він сказав, що ми вже є в таких сторах, тобто ми продаємось там, грубо кажучи, на Амазоні, в Best Buy, ще десь. Це якби його go-to-market стратегія. Потім ми говоримо про компетиторів. Обов'язково маємо їх задати, якщо ми ще на seed stage, або ми вже там, реально ми маємо якихось серйозних компетиторів в нашій галузі. Якщо ви не маєте прямих компетиторів, але ви там ще на seed stage, вам потрібно розуміти, що все одно ваші компетитори можуть бути в суміжних галузях. Тобто одного разу, здається, Palm, всі пам'ятають Palm, ні? Це перший прототип фактично там iPad'у, не знаю, там якогось смартфону, тобто це була така штука. Наладонний комп'ютер. Їх називали наладонний комп'ютер і казали, от хто взагалі конкурент Palm. Казали, що комп'ютер там стаціонарний, приміром, але в той час стаціонарний комп'ютер був великий. Ні, казали, що насправді це може бути навіть той же папір з ручкою. Тобто ті операції, яка людина буде виконувати на Palm, вона може виконувати на папері з ручкою. Чому вона має це робити на Palm? Ви відповідаєте в слайді value proposition. Далі ви говорите про менеджмент тім, тому що коли вам дають інвестори або вірять, або підтримують, вірять вашій команді. От. Далі ви говорите про те, що ви вже, про financial projection, що ви там плануєте, як заробляти гроші, про теперішній статус і що ви вже маєте на даний момент. Ось ваші 10 слайдів по Гаю Кавасакі. Але бувають випадки, коли у вас взагалі на стадії ідеї ваш продукт. І ви хочете розглянути кілька аудиторій. Да? Тобто не всі продукти мають конкретно одну аудиторію. У вас є кілька різних аудиторій. Ви можете сказати про ваш проєкт взагалі-загалом, потім розказати про ці target audience, згадати, які вони є. Наступним слайдом ви можете розкрити, які в них потреби конкретно в кожної аудиторії. Після цього ви під кожну аудиторію пишете solution цієї проблеми. Потім ви кажете, чому саме ви? Отут, власне, перегукується з Кавасакі оцей underlying magic. Це ваш secret recipe. Чому конкретно ви, що ви таке знаєте, як вирішити цю проблему? Далі ви говорите знову про ринок, про компетиторів, про competitive advantage, про бізнес-модел, те, як працює, де ваші revenue streams, одне із найосновніших, про вашу команду і про фінансування, яке вам там, наприклад, потрібно, якщо це seed stage. Також іще хочу один важливий момент сказати, що є два великих типи презентації. Один тип презентації – це коли ви пічитесь, а другий тип презентації, як ви думаєте, який? Коли ви ще презентацію можете використати? Відправити. Коли ви відправляєте презентацію, там буде, наприклад, 3 слова про ваш продукт, трошки буде мало. Тому я би рекомендувала вам, якщо ви будете відправляти, зробити 2 різних абсолютно презентації. Ту, що відправляєте, дозвольте там собі трошки більше тексту. Це може бути не тільки мінімум 18 кегер, це може бути трошки менше, але головне – це його гарно структурувати і, відповідно, розказати через свою презентацію історію про ваш продукт і зацікавити людину, яку ви відправляєте. Так, я би сказала, що це другий варіант більше. Там ви більше описуєте. Тепер йдемо. Дивіться, ще один момент. Не дивіться на це як на просто супер канон і істину в останній інстанції. Кожна презентація унікальна. Ми з Альоною, коли працюємо зі спікерами, з Олею, ми розуміємо, що хтось має говорити більше про проблеми, хтось має говорити більше про рішення, а хтось має говорити більше про висновок. Інколи бувають дуже великі проблеми, коли ви хочете зробити акцент на проблемі. Ви її можете приділити, наприклад, 2 слайди і показати, наскільки ця проблема реально важлива. Інколи ви говорите про solution, якщо він супер унікальний і це якась супер технологія нова, ви можете його більш детально розписати, щоб зацікавити людину. Тому що в кожному виступі і в кожній презентації є початок, середина і кінець. Власне, problem statement, solution і висновок. Тобто висновок як заклик до дії якийсь. Так, ви щось так уже засинаєте, давайте тепер далі рухатись до
тайтл. Будуть типу Гаю Кавасакі. А дивіться, взяла три стартапи насправді, щоб порівняти вам як приклад. Buffer всі знають, що це таке? Buffer – це для соціальних мереж. Щось типу медіа – це для соціальних мереж, відкладені пости в соціальних мережах. Люди, які постійно працюють з соціальними мережами, знають, що це окремий ЗС, коли тобі треба всім ранку запостити якийсь пост на Твіттері, а тобі в цей час хочеться спати. В Buffer ви просто заходите в Твіттер, Фейсбук і ще кудись можете поставити, і воно вам буде поститись одне за одним. Прекрасний продукт, величезний трекшн зараз і дуже дорого коштує на ринку. Pixie. Відкрила його для себе вчора і поясню вам чому, бо він дуже-дуже сам по собі класний. Я хочу, щоб ви цей кейс розглянули потім, після того, як ми вам зробимо цю презентацію в тому числі. Поділимось лінками, просто щоб ви пройшлись. Настільки класно описаний сам продукт. І що таке Pixie? Pixie – це Pinterest в своєму роді. Ну, тобто там можна шерити фотки, і можна їх пінити, розглядати, далі ділитися. От. І є ще Airbnb. Презентація дуже древня, але дуже хороша по своєму змісту. Airbnb, думаю, всі знають. Прийдусь, власне, по тайтлу. Хтось ставить на тайтл своє лого, хтось ставить лого і, наприклад, каже, що як там, book rooms with locals rather than hotels. Тобто каже якийсь слоган, якийсь отакий catch and attention. Це up to you. Я би особисто ставила одразу слоган, якщо він у вас вже є. Тому що це те, ну, що запам'ятовується дуже сильно. Якби це був Apple, він би написав самим different. Наступне – це problem opportunity. І, власне, те, про що було одне із ваших питань. Да? Формування проблеми – це нереально важлива частина. Тому що тут ви кажете, власне, про ці пейн-пойнти. Тут проблема для Airbnb описана. Вони кажуть, що ціна дуже-дуже, ну, тобто, що консюмери, які букають в готелі, є дуже price-sensitive. Вони знайшли оці, знаєте, пейн, що ціна дуже важлива. Далі вони кажуть, що в той же час готелі, вони вас віддаляють від культури і від людей. Це другий пейн-пойнт. І вже людина розуміє, да, щось не то з готелями. І кажуть, що немає жодного легкого шляху забукати кімнату, наприклад, у якогось локала, в місцевого локала. Так? Хто відчув на собі взагалі цю проблему? От зараз. Є хтось, хто емпатію відчуває з проблемою, яку вони тут описали? Окей, якщо у вас... В Україні дуже... Вот. Що? По-моєму, в Україні дуже актуально. Ну, в мене просто є така проблема, я не люблю готелі. Я раніше використовувала тому каучсерфінг, щоб з локалами постійно, ну, дізнаватися з їхньої культури, саме про їхню країну. Тому що готель – це реально, ти зайшов, виспався і пішов. А коли ти на Airbnb купуєш квартиру, букаєш собі, ти можеш поговорити з людиною і дізнатися більше про культуру, так? Є сервіс room.com. Наприклад, є різні варіанти. Я просто в даному випадку взяла Airbnb. Я не кажу, що це єдина... Ну, Румвер для квартир, Airbnb для готелів. Ні. Да. Airbnb для готелів? Airbnb квартири. Ні, квартири. Не тільки квартири. Можемо зараз зайти Airbnb квартири. А, все я це. Airbnb квартири, будинки, і в них є різні варіанти. Можна забукати ціле собі житло, можна частину забукати там. Чого? Чого в Амстердамі? Так, чого в Амстердамі, наприклад. Або на дереві навіть у них є житло, офігенно. Я бачила лістинки. Серйозно, і в літаку. Так от, це їхня проблема, так? Хочу подати проблему, ну, того ж самого Стіва Джобса. Коли він виходив і презентував свій перший MacBook, він казав, що зараз MacBook-і дуже, зараз комп'ютери дуже дорогі, вони не в кожній, ну, не в кожному домі. Я хочу, щоб комп'ютер був там в кожному домі і доступний досить. І так, про це говорив, і, власне, не знаю, той же Білл Гейтс говорив про це. Тобто вони ідентифікували проблему, як немає комп'ютерів. Коли, ну, немає комп'ютерів на споживчому рівні. Коли виходив, наприклад, презентувати Стів Джобс свій Apple Air MacBook, він казав, що зараз комп'ютер дуже важкий і, ну, з ним не можна навіть подорожувати. Тут він показує Air. Він ідентифікував проблему, показав одразу solution. Тому, говорячи про проблему, вам одразу треба думати про solution, власне, і про value proposition, який ви будете давати людям. Я хочу ще на проблем стейтменті зупинитись. Було питання, як конкретно формувати, да? Хто задав це питання? Можете, будь ласка, і ще раз, ви там просто сказали складними словами, я пам'ятаю, і легкими досить. Ну, тобто був опис проблем стейтменту. Так, ідея в чому? Проблем стейтменту должен визвати якусь реакцію аудиторії. Тобто воно должен бути ярким і трогаючим. Якусь драму создавати. Да, абсолютно. Как это сделать? Драму. Да, может, вы скажете, какой у вас проект? Да, у нас проект идеально. В контексте данной ситуации у нас произошли небольшие изменения. Теперь мы делаем часть в этапе для Министерства аграрной политики, для европейской, помочь концентровать агрохимфосфорта
и создать карту крутого трейна, предупредить эрозию почвы, потерю плодородия и все такое. Добре, а яку ви проблему? Фотографію ерозії почви, це буде достатньо, кстати. Ерозія почви, картинка ерозії почви. Красивая така виразительна фотографія, як це виглядить на самом деле. Вистрілювання зимі. Я особисто зараз, якщо одразу, да, не вникаючи конкретно зараз в ваш кейс, ми будемо це робити далі. Наприклад, фотка ерозії почви і скільки мільярдів доларів на рік втрачається? 50 тисяч гектарів в рік. 50 тисяч гектарів в рік. Але ще момент. Треба показати, скільки. Що це таке для мене? Виміряйте. От ще один важливий момент. Коли ви щось кажете в своїй презентації, ніколи не кажіть 50 тисяч гектарів, 50 мільйонів доларів. Краще 50 мільйонів доларів, покажіть картинку із друзів Оушена, там, де оці 50 мільйонів доларів лежать отак от складовані. Точно так, 50 тисяч гектарів. Скільки це? Скільки це? Це для вас. Вам лучше сказати, наприклад, що це, наприклад, розмір якоїсь області, розумієте? Да. Тобто показати, що, наприклад, там... Область, город. Да, кожного року, чем-то осязаемым мы все сравним. За сколько всей okay. Украины, за сколько лет вся Украина покроется эрозией, ну, при таких темпах. Ой, да, эрозия. Дуже-дуже правильно, в цей момент ви реально кожного із людей заторкуєте. Говоріть поняттями такими загальними, ну, як не загальними, а всім зрозумілими. Тому що всі знають, наприклад, як виглядає слон, ви можете виміряти щось у слона, грубо кажучи, що один літак – це 15 слонів по воді, наприклад. А ви можете сказати, от, в межах Тернопільської області або Києва вище чи залежить від того. Я значительно длиннее. Окей, тебе тут чесно, то нужно проверять это, потому что. Ну да, официально статистика. І прекрасний момент. Ні, я имею в виду, когда вы масштабируете этого что-то. Ну, переводите. Да, перевірте просто. Щоб це не було так, що Техас, штат чи Тернопільська область. Ну, трошки. Ні, це не так, це більше. Добре. Тобто це приблизно що про проблему. Потрібно основне знати. Коли ви комунікуєте проблему, комунікуйте реально тими словами, якими хоче чути і з якими знайома ваша цільова аудиторія. Якщо ви комунікуєте іншими, будьте готові до того, що вас не зрозуміють. Наступний – це value proposition. Беремо баку, так? Той же самий. Уявімо, що ви SMM-менеджер, і ви там описали попередню проблему, що у вас дуже-дуже багато потрібно робити постів. Так? У вас там 24 години, а насправді у вас роботи на 26 годин, приміром. І тут Buffer вам каже, що ви можете вставити в чергу свої апдейти. Це означає, що ви мені, як SMM-менеджеру, в даному випадку полегшуєте мою роботу і звільняєте купу часу. Як цей слайд зробити ще краще? Вони раніше його просто, ну, це досить давня така презентація, але канонічна. Ви би могли сказати, скільки часу економиться на цьому продукті в день, в середньому від однієї години. Ну, якусь там цифру, наприклад, 6 годин економить вам в день. Або не встаєте вранці з невиспаними очима і показати планду. Не знаю. Тут уже скільки фантазії вистачить. І тут же value proposition, ви показуєте щось унікальне, що конкретно вашого стартапу. Хочу, щоб ви зараз задумались, що конкретно, ну, унікального є в вашого конкретного стартапу. Можливо, це ви, ну, ваша команда. Можливо, це якесь ноу-хау, чого ніхто раніше не використовував. Можливо, це є якісь партнерські зв'язки, ну, з кимось. У мене питання, ви тут розглядали вже бізнес-канву чи ще ні? Бізнес-модел Canvas, так? Супер. Пам'ятаєте, ну, приблизно, як воно виглядає, так, всі, думаю, там чи 9 квадратиків. І оце value можна знаходити в кожному з квадратиків. Наприклад, Walmart починався із своїх key partnerships. У нього були реально партнершіпи, які йому за дуже дешевими цінами постачали продукти. Це його була key value proposition, так. Він міг за дешевшими цінами постачати кінцевому юзеру. У когось це була, не знаю, там, якась супертехнологія в Samsung, половину своїх виробів зробив на патентах. І ще. У вас є теж щось своє. Подумайте, що це, і подумайте, як це далі комунікувати. Іду далі. Underlying magic. Дивіться, це дуже цікава штука, тому що тут можна сказати багато чого, але основне – це інсайти. Інсайти, які ви зрозуміли із ринку, які ви зрозуміли з аудиторією, які ви зрозуміли, на яких ви можете взагалі побудувати ваш продукт. Для Buffer'а це стало те, що от вони побачили трекшн, і вони сказали, що Buffer finds tweet scheduling can increase clicks by 200%. Тобто він показує, що кліки в Твіттері, правильний постинг, може збільшити енгейджмент набагато більше. Це його інсайт. Ви думаєте далі, ага, якщо інсайт, якщо це можна зробити, якщо клік, ну, якщо постити ефективно в Твіттері за допомогою Buffer'а, значить можна збільшити енгейджмент. Ви зрозуміли для себе, ну, от оцей ланцюжок, ви зрозуміли, яке value вам приносить як Buffer, але це його інсайт. Також, бачите, вони далі діляться social media landscape, тут можна відносити якби і до ринку, але я більше це відношу якби до цієї magic і до інсайту. Вони кажуть, що 200 мільйонів daily tweets, вони там містять, наприклад, лінки, там ще щось. І далі Buffer розкриває тему, ну, тобто їхній пітчер каже, що
Це все ви можете робити за допомогою бафера і просто. Тобто він каже, що можна робити, чому це можна робити і як. Як це за допомогою бафера. У Airbnb такою underlying magic це є в якомусь роді і search by city, review listings and book it. Вони кажуть, що ми можемо зробити це взагалі в кілька кліків. Це може бути взагалі супер просто. Ну, тобто певний час вони реально на це робили основний акцент, що всі інші важко забукати там, а в нас це за три кліки. Ребята, приходьте на Airbnb. Звичайно. Дивіться, а тут краще тобі розповідати про щось таке ефемерне, чи давати якісь життєві приклади життя? Я би давала життєві приклади. Тобто іде там дівчина і краще про неї розповісти, як і про її історію там, в двох словах, чи дати там, ну вона можливо, може підвищити свою безпеку на 200%. Тут дуже дякую за питання, хороше дуже. Залежить від аудиторії насправді. Є аудиторія, і ви будете скоріше за все це знати, коли ви будете презентувати якомусь інвестору, дізнайтеся, що це за інвестор. Комусь треба комунікувати просто цифрами, да? Поставити цифру, на скільки відсотків там збільшиться то якась буде вигода, приміром. А комусь реально потрібно розказати історію, особливо якщо ви розповідаєте великому колу людей. Різноманітному. Тоді краще розповісти історію, сказати, така-то дівчина, там, така-то от, тратить Ненсі стільки-то грошей, щоб, ні, стільки-то Ненсі тратить часу на день, щоб зробити там таку-то кількість твітів. Вона може зробити це набагато менше, там, це залежить. Про це ми будемо з вами вже конкретно з кожним говорити і допомагати сформувати таку історію. Можна я допомогу? Да. Здесь еще момент, что если у вас есть хорошая история, это может быть, ну, entertainment, да? Связующий, вы... да, по всем, да, по всей презентации, по бизнес-нейле. Да. В том числе. Вы можете ей начать и зацепить аудиторию таким образом. Но если перед вами сидят люди, которые ожидают от вас цифр и ожидают от вас каких-то результатов, которые вы уже получили, благодаря которым они решат, что будут вам доверять, тогда, ну, варіант общий – це лучше. Ну, так деталей по аудиторії немає, то що нам потрібно готувати дві варіації презентації? Ні. Ну, ми будемо смотрети по кейсу. Все одно, як Альона сказала вже, у вас є різні аудиторії, і вам потрібно знати, хто ваша аудиторія, і бути максимально приготованим до конкретної аудиторії. А можемо Віктору задати прямий вопрос? Ми знаємо состав аудиторії, як ні? В ліцах? Ну, хоча б в должностях і в компаніях там. Да, могу сказать, что будет из высокопосадовцев, будет Джеффри Пайет, Дима Шимки, будет представители госсектора КМДА, МВД, Минюст, Минфина и прочих ребят, будут партнеры, такие как Microsoft, Brain Basket, наши региональные партнеры из Львова, Харькова, Одессы, Днепра, будут инвесторы и будут некоторые еще представители бизнеса. А фонды якісь будуть інвестор? Что? Фонды якісь інвестор? Да, конечно. Инвесторы. Да. Инвесторы, как ангельские, так и фонды, так и инкубаторы. Немногочисленные. Это достаточно разные аудитории. Да. А общее количество. Но вы должны понимать, на кого вы нацеливаетесь. Потому что если у вас проект не коммерческий, например, то очевидно же, что вы обращаетесь к донорам, которые также будут присутствовать. Если вы ищете там какой-то раунд инвестиций, значит, соответственно, вы как бы обращаетесь к кому? Ну, к фондам и инвесторам. Вот. Что такое? Вот вы должны для себя определить, как что такое за Zuckerberg Slow. Zuckerberg Slow, там, здається, по шерінг, що один пост, там якийсь позитивний, здається, то він шерить багато разів, а якщо негативний, то ще більше там в кілька разів. А, вот така ви штука. Але я уточню, добре, дякую за це питання. Я ж точно ще потім, ну, скажу вам. Василь, це, в принципі, я самим ще не розумію, що таке. Так, вони це розуміють. Дивіться, тут ще один момент. Хто бачив відео Dropbox, можливо, їхні ще ранні відео, коли вони шерили інформацію про себе. Я скину це відео вам в групу. Дуже цікаве відео, вони зняли його під конкретну аудиторію. Ти дивишся нібито про те, як ділитись файлами. Але коли ти слухаєш, там дуже багато є таких цікавих жартів, які зрозумілі тільки програмістам. Програмістам і людям, які пов'язані конкретно з кодом і з IT. І це була, власне, основна цільова аудиторія Dropbox на першій стадії поширення. Тобто вони вибрали суто свою цільову аудиторію, але створили ролик нібито для всіх. От, дуже цікавий кейс. Наступна – це бізнес-модель. Дивіться, ота бізнес-модель Canvas, яку ви робили, вона якби досить, ну, непогано буде ілюструвати ваші і revenue streams, і те, як ви збираєтесь зробити гроші. Цим вам доведеться поділитися з інвесторами. Якщо у вас проект не комерційний, все одно тут ви можете показати ваш трекшн, як ви збираєтесь взагалі
залучати там людей, які, можливо, не будуть платити, але в якомусь роді вам потрібно виразити цю альтернативну вартість використання вашого продукту. І тут, наприклад, Airbnb показав, що вони беруть 10% комісію. Зараз вони не 10% комісію беруть. Ну, там у них зараз вже бізнес-модель змінилась. Там вони беруть із людини, яка букає, і людини, яка їде. І людини, яка дає своє житло. Вони кажуть, що зараз у нас 10,6 мільйонів трипс по Airbnb. В середньому вони коштують 20 баксів. І ми заробляємо 200 мільйонів гривень на рік. Все показали, все чітко і ясно. Всім зрозуміло, як заробляти гроші, правда? Ніяких немає advertising, немає нічого додаткових якихось revenue streams, це їхнє основне, booking fee. Вашого продукту, якщо він заробляє гроші, теж може бути щось своє. Наступне – це go-to-market plan. Тут вони хочуть показати, власне, ну, тобто тут можна показувати, як ви хочете виходити на ринок, через які канали, як вже казав Ярослав у своїй презентації. Наприклад, Airbnb каже, що вони хочуть робити market adoption через івенти якісь, через партнершіпи, через Craigslist. Тобто тут вони розказали про свою маркетингову компанію. Той же самий Buffer розказав, що вони зроблять інтеграції, потім показали про свої плюси і хочуть сказати, що вони хочуть, ну, як вони хочуть стати, наприклад, вони там знизу написали, we plan to become the default sharing standard in any app. І далі вони розказують про те, як вони хочуть стати цим sharing standard in every app. В, ну, словами вони це розказують, приміром. Тобто це ілюструє як слова. Тобто це дуже важливий слайд, тому що вашому інвестору потрібно зрозуміти, що у вас є план, як ви будете просувати свій продукт і як ви будете йти з ним на ринок. Тут ви можете розказати, як комунікувати з аудиторією тощо. В наступних кейсах, які ми розглянемо, там буде, власне, це і вище позначення, як приклад. І competitive analysis. Дуже цікава штука, тому що мені дуже подобається тут Пітер Тіл і його книга Zero to One, зокрема, його лекція на Startup Lessons в Стенфорді. Можливо, хтось цікавився і чув, рекомендую дуже подивитися. Він розказує, що стартапери зазвичай приходять як? Кажуть, що ми хочемо взяти оцей величезний ринок, не знаю, там, авіаіндустрію. А насправді стартап хоче взяти, коли починаєш про нього говорити, маленьку частину ринку. І навпаки, такі великі гіганти, як Google, каже, та ні, ну ми не тільки advertising industry беремо, ми там хочемо і патенти, але насправді ми не всю advertising industry беремо, ми беремо тільки малюсіньку її частину. Тобто гіганти, навпаки, хочуть применшити свою монополію в якихось секторах. Тому вам, як стартапу, потрібно розуміти, де саме ви плаваєте, в якому ринку і з якими конкурентами. Тому що рівень вашого ринку буде визначати рівень ваших конкурентів. Хтось скаже, що маленька діджитал агенція скаже, що мій конкурент є Google, і так вона буде в чомусь права. Але може бути, що її основний конкурент – це інша діджитал агенція, яка працює конкретно на її ринку. Тому знайте ваших конкурентів і покажіть їх вашим інвесторам і тим людям, які будуть вас слухати. Ну, різні причини, чого ті хочуть великими показатися, а ті, наоборот, хочуть маленькими. Якщо ви це зможете класно описати, то тоді робіть так. Там Google, напевно, як він сказав, ми тут захоплюємо весь ринок, тому нападні комітети. Так. От я про це й говорю. А коли стартап маленький каже, що ми захоплюємо весь ринок, то інвестор зазвичай каже, ребята, ви просто не знаєте свого ринку. І все, ну, принаймні, підтвердіть, як інвестор це говорить. І, відповідно, в Buffer'а в якомусь плані є і Facebook, і Google, і LinkedIn, і Twitter. Теж конкурентами, тому що Twitter дозволяє просто ну, як шерити ці твіти, а Buffer дозволяє шерити їх від строчення, наприклад. Вам треба знати, хто ваші конкуренти. І, відповідно, ви тут же на цьому competitive analysis можете сказати про вашу конкурентну перевагу, та, чому ви краще. Ви можете сказати, що ви першими виходите на цей ринок. Ви можете сказати, що у вас класний дизайн, бренд. Взагалі, я би тут радила виходити з бізнес-модель Canvas, там є ваші competitive advantages, тобто це і бренд, і новизна, і productivity, там їх, по-моєму, 9 категорій, наскільки я пам'ятаю. Наступне – це ваша команда. Це, насправді, ваш найбільший asset на даному етапі. На етапі, взагалі, seed stage – це один із найбільших assets. Багато інвесторів кажуть, що ми не будемо інвестувати в команди, де хоча б раз не завалили або не випустили успішний продукт. Тому що оцей education теж дуже грає роль. Тому розкажіть про вашу команду, що у вас там молоді цукерберги, що, можливо, хтось із вас уже завалив свій якийсь продукт, але який досвід ви отримали. Та? Тут ви реально хвалитесь собою. Мені дуже дивно, але в Україні не прийнято собою хвалитись.
на відміну від закордону. І ми дуже-дуже зазвичай такі сором'язливі всі. Тут ви маєте сказати на свої кінчики, бо тут ви показуєте себе як продукт. Дуже відповідально поставитись до цього слайду, бо саме тут на вас і прийдуть. Так, да, ну, как, начиная с себя, получается, ну, в общем-то, можно хотел бы сказать так. Ну и, конечно, я. Нужно сказать, в нашей команде есть большой экспириенс в том-то, либо персонально. А то, это такое кто-чего для того? Я бы сказала про людей, показывать людей фотографии, потому что, знаете, как это есть, ну, як це? Загальна відповідальність, індивідуальна відповідальність. Коли загальна відповідальність, то тоді ніхто не відповідає. Точно так і інвестор може дивитись на ваші загальні слайди, такі, ну окей, ребята там, да, приблизно шарять. Знаєте, мені подобається, коли кажуть, 14 років діджитал-маркетингу на 5. І я думаю, ага, значить в одного один рік, в другого 5 і ще там. Ну це ви розумієте, що це статистика, з якою не можна гратись. Тобто скажіть тут правду і скажіть key features кожного із ваших членів вашої команди. Бо якщо бачиш, що у вас реально крутий маркетинг-директор, який там працював з такими-такими проектами, це круто. Є ще по цьому якісь питання? Дивіться, тут ще дуже цікавий слайд у Баффера. Вони кажуть, хто їхні previous investors і advisors. Вони трохи збільшують value своєї команди. Вони кажуть, нас консультували такі люди, як ми вчились цих людей, і в нас вже в плані. Якщо у вас це є, згадайте про це. Це буде як додаткова фіча вашого слайду про команду. Можна окремим слайдом вивести. І є ще Financial Projections and Key Metrics. Це слайд, який інвестори зазвичай чекають найбільше. Тому що тут ви можете показати traction, можете показати те, як ваш продукт вже йде на ринку, якщо це є. Скоріше за все, вам вже розповідали, що якщо у вас стартап ще, ну, скажімо так, на стадії ідеї, то ви можете оцей трекшн показувати різними способами. Ви можете сформувати лендінг пейдж, наприклад, і на лендінг пейдж там subscribe поставити і протрекати, скільки людей взагалі зацікавлені в ідеї, в вашій ідеї. Це теж є один із варіантів трекшену. Випадково це, наприклад, скільки вони сказали, вони там вже купили? Ну, щось як 5 тисяч людей купило low season за 3 місяці. 5 тисяч ділимо на 3 місяці. Супер, трекшн уже маємо, так? Це те, що вам потрібно прокомунікувати. Що показує трекшн? Показує те, що у вашого продукту є потенціал і що ваша ідея валідована ринку. Дуже важливо. Тут вони сказали, що в нас от 800 paying users, непогано, в принципі. Тобто paying users, не ті, що просто користуються, а ті, що платять. А вони сказали, скільки в них ревеню, margin сказали, то ж саме підкуп сказав, 45%. Для інвестора це звучить як лампочка червона. Ага, ребята знають, що вони роблять, супер. І наступне, це ви розказуєте, що у вас є зараз. Да, це те, от ви вже проробили якусь роботу, що у вас є. Хтось каже тут, що в нас є MVP. Дуже багато стартаперів для цього конкретно роблять MVP, щоб показати його вже на презентації інвестору. Кажуть, тут у нас вже є MVP, ми його вже показували людям. Хтось каже, що у нас вже, дивіться, є 3 мільйони 500 візиторів на місяць. А унікальних стільки-то, а стільки-то дивляться на сторінку. Це теж в певному роді трекшн. Тобто ваш трекшн, він буде залежати від тих key metrics, які ви собі поставите. Відповідно, треба до цього поставитися, ну, досить відповідально і зрозуміти, що для вашого конкретного продукту є самим важливим. Чи кількість людей, які зайдуть на вашу сторінку, чи кількість людей, які зроблять якісь дії, чи кількість людей, які куплять продукт. От. Це насправді зараз вже все. І тому я би хотіла пройтись, мабуть, по ось цих ваших питаннях, чи я відповіла на все задовно, добре? Mm-hmm. І так, як 7 хвилин втиснути все? У вас на це є 7 хвилин, так? Як 7 хвилин втиснути? Ми із виступів TEDx і із нашого досвіду по пітчах можемо сказати, що треба репетирувати, просто репетирувати. Жорстко, таймінг. Ви кажете, от то, що я вам раніше казала, якщо у вас є велика якась проблема, ви на неї хочете 2 слайди виділити, так, ви на неї можете затратити трошки більше, ніж 1 хвилина. Хай буде 1,5 хвилини там, на цих 2 слайди. Ну, хай буде 2 хвилини на 2 слайди. Але знаєте, що це з'їдає час наступних слайдів, так? Якби ми рекомендували, і то, що ми бачили із нашими спікерами, спочатку ви просто пишете вашу презентацію. Так? Ви навіть пишете не презентацію, а спочатку ви пишете те, що ви хочете сказати. У вас є оці пункти, це ваш такий чек-ліст, що вам необхідно сказати. Далі ви можете в майндмапі, можете на стікерах хтось, як кому зручно, сідаєте з командою і розумієте, що тут ми б хотіли сказати про те. Далі ви робите грумінг. Ви дивитеся, які ідеї мають право на життя, які потрібно буде донести, а які можна відставити і потім сказати просто усно. Ті, що у вас залишаються і що ви маєте донести, ви потім думаєте, як можна розмістити на слайді.
А на слайді максимум є таке правило 7 плюс-мінус 2. Зазвичай треба розміщувати максимум 5 якихось, я би сказала, ну, не bullet point це зло, але, скажімо так, 5 або слів якихось ключових, або, ну, в основному слів. Взагалі є таке іще одне правило, що потрібно розміщувати максимум одну думку на один слайд. Тобто одна думка запам'ятовується на краще. Що це означає? Якщо у вас, приміром, там є ринок, да, то тут, ну, як можна було б покращити? Якщо в них є ключовий показник, да, у них тут три думки, ну не три думки, а три таких об'єкти на слайді. Вони б могли показати, що page units на months виділити там жовтим. Це означало б їхній основний, ну, такий показник. Окей? Понятно, можна спросити? Так. У нас таймінг 7 минут, є тем слайдом, що слайди 1 минуту демонструють, тобі нужно це розказувати. Це не обов'язково, не обов'язково. До 7 минут. До 7 хвилин. Ви можете говорити 5, ви можете справитися за 2,5. Да. А можете затянуть до 15? Ні. Неоднократно. 7 ваш можна. Дивіться, те, що вам дають таку поблажку, це прикольно, але цей час людина всередині сидить і зжимається і думає, блін, коли вже? Це тому, що людина хоче почути, може, щось, що ви скажете в кінці, і вона сподівається, і вона настільки вихована, що не буде вас перебивати. Вашого інвестора, який має купу стартапів, в YC, в Y Combinator цього року 217, да, Ярослав казав, випустив, здається? Да. За два дні 217 стартапів. Як ви думаєте, в інвестора буде 15 хвилин на вас? Да, і ви віднімаєте час у слідуючих виступаючих, да. Таким образом. Правильно. Шимків кого-то не дождеться. Дивіться, час 7 хвилин – це не просто із стелі взята цифра, да, там 30 секунд, наприклад, elevator pitch. Це просто той час, за який ви і можете викласти свою ідею, і в людини буде на вас, скоріше за все. Та є це просто троли. Я тролінг. А, окей, ну просто... Сорі. Можете додумати. Так, наступне – це... А є такий клас піч-тролінги? Піч-тролі, піч-тролі. Є фан-піч. Ми можемо навіть один показати прикольний, там, де вчора із чуваком. Вибачте, будь ласка, може бути більше самі слайдів? Може бути. Абсолютно може. Тобто ніхто не обмежує, так? Дивіться, із слайдами тут такий tricky point. Я якось бачу презентацію проєкту на 176 слайдів. Досмотрели? Вижили, так? Вони комп'ютер не завантажували довго, навіть прев'юшки типу злігалися. Дивіться, слайди слайду рознь. Тут ще такий момент. Деколи на слайді ви можете сказати, що у мене був слайд, наприклад, must have. Або в Альони був слайд, там presentations і pitches. Це був слайд-перехід. Це був слайд просто, щоб показати як зв'язочка. Це одне. Але коли у вас слайди і кожен з діаграма, а тут ще одна діаграма, а тут графічок, то ну, ви розумієте, що це трошки інше. Так? Не навантажуйте людину, вашого слухача, він буде вам вдячний за це. Це все залежить від формату виступлення. Це залежить від формату. Я через неділю цей самий. Тобто мастер-клас на 4 години. Я готовий себе представити, скільки туди треба слайдів. На 4 години? 4 години. Ну, це залежить теж від майстер-класу і плюс це майстер-клас. Так, будь ласка. Да, ребят, я что еще хочу сказать, что 7 минут – это включая время на демонстрацию. А еще и демонстрация должна быть? Ну, конечно. Как бы, да. Ну, для мобильного, что? Виктор, конечно. А будет компьютер отдельный один или все, как в прошлый раз, подключать? Нет, будет отдельный один. Поэтому... А можно все-таки со своими, потому что в прошлый раз со своими... Нет, со своими не будет. Поэтому позаботьтесь о том, чтобы у вас на локальной машине демонстрация не лежала. Так а мы можем сейчас очистить, сколько времени на демонстрацию, сколько времени собственно использовать? Это как вы решите. Мы с вами будем работать. Ведь я думаю, идеально взять, просто кидать на вот этот экран. Я так делал, когда Сейла Microsoft-овским рассказывал. Они тоже запрещали подключать. И на этот экран показывал работу системы, а на тех этих, ну, которые у них большие, подключаются к моим проблемам. Ну, ребятам, я тебе честно говорю, как... Небольшое. У нас будет один экран. У нас нет инфраструктуры, которая позволит... Вот эта инфраструктура, да, наш с того зала. Там, два, там у них есть экраны два. Я понимаю, вот это. Но демо-дей будет проходить тут. Де будет? Здесь. Ты тут пишешь? Да. Здесь. Серьезно? Да. Еще хочу додати, что из мого досвіду найкращий вариант взагалі показувати, як Ярослав показав. Вони записали, ну це було фактично демо. Вони це записали, і в них не було ніяких факапів з тим, що щось не вантажується, щось не приєднується, але в цей час психологія до вас ідеш. Запустили відео, якщо вже комусь буде цікаво, ну там, інвестору, приміром, він до вас потім підійде і скаже, а покажи мені це, або скинь на пошту з креденшалами, там, іще якісь варіанти. А можна
вот я скажу, Дрис, я просто знаю такие варианты, я такие, что ты бы на площадь дозволяет демонструвати класні прези. Тобто це не буде якийсь там PowerPoint, а я можу зробити красиву анімацію з різними там векторною графікою, я нажимаю там брехи, да, воно красиво прилітає, так перекручується, взривається, це ж можна, я в принципі, віддати. Тут питання палка двох концов. Я теж на JavaScript люблю презентацію делать. Ну, вони нормальні, тобто воно нічим ніхто не зрозуміє, на чому воно написано. Тут... Тобто і інформація також буде там. Вона відкриється на ноутбуці. Браузері. Так в тому і суть, що я ж перевірю перед тим, як тут палка двох концах. Тому що одні кажуть, да, давайте, ну, люди. Інші кажуть, блін, 217 презентацій, 217 презентація, ще там щось вистрілює. Блін, мене це. Ні, ну я шучу. Я говорю про те, що дивіться. Ну, як сказати, от знаєте, є класні відеоролики, коли демонструють там за півтори хвилини такий motion animation, такі вони просто жирні, як там від Microsoft і так далі. Це все саме можна з'юзити в себе, щоб мені типу, ну, гнобити конкурентів. Я думаю, спробуйте. Якщо ви хочете, спробуйте, це буде в якомусь. Я все роздумую, чи варто тратити час, тому що там багато графічної роботи є. Розставте ще пріоритети і спробуйте, якщо у вас буде час. Чому би ні? Інколи все проходить. Інколи є презентації, які ти дивишся і думаєш, в одній би аудиторії це не пішло, а в іншій це йде на ура. Рома, со мною отдельно обсуди, потім, будь ласка. Далі. Traction and business model slide. Було, я пам'ятаю, по тому, скільки потрібно писати, да, там, взагалі чого. Хтось вимагає дуже-дуже багато трекшену, і щоб показувати бізнес-модель там і financial projections на 6, на 10 років і так далі. Да? Був таке, було ж таке питання, правильно я розумію? Хто ставив? Я. Добре. Дивіться, я хочу відповісти на це питання. У вас не буде багато часу, щоб показувати. Я би сконцентрувалася на основних речах, але ніхто не від, як це, не відміняв апендекси і додаткові, наприклад, слайди. Коли у вас, приміром, там щось запитають, а ви кажете, да, до речі, ось, і можете якось ілюструвати, ну, бути готовим просто до цього питання. Це пофіксить ситуацію. Да, якщо ви надсилаєте презентацію, тоді там можете два слайди приділити цьому, три слайди, або сказати посилання зробити на якийсь апендекс. Думайте завжди за людину, яка вас слухає, ставте себе на її місце. І подумайте, чи йому було цікаво там бачити тисячу цифр чи ні. Да, якщо там сидить один фінансовий директор, йому це буде цікаво, а як буде всім іншим 10 маркетологам там чи бізнес-людям. Наступне це how to show problem. Problem statement це реально важливий момент. І я вже власне проговорила, як показував проблему той же самий Стів Джобс, як Бафер її показав. Тут проблем можна показувати інколи через solution. Наприклад, iPod Shuffle показали як 1000 пісень в вашій кишені. Це звучало просто шикарно. Ну, тисячу пісень в вашій кишені, на той час ніхто навіть уявити не міг. Вони показали проблему, що пісні займають багато місця в тих, ну, на тих носіях, які вже зараз є. Це можна пофіксити так. От. В проблемі ще створіть драму. От як ми, власне, говорили, додайте трохи драми в вашу презентацію. Є драма позитивна, негативна. Можна і ту, і ту. Це і те, і те використовується, негативно має кращий, по ідеї, ну, краще, по психологічних дослідженнях, реально, якщо ви покажете негативну драму, це буде більше сприйняття на вашу аудиторію. Трагедію, як ви зараз вернули. Трагедію, ерозія, ну, це ж трагедія, 50 тисяч гектарів. Ціла область. Ціла область, так. Вот. І наступне питання, це текст і слайди. Можна сказати, що Крим так постраждає і не наш, так? Ні, тут оцим моментом треба бути трошки обережним, бо не всі люблять політику в презентаціях. Летеш, а там всі паратюги сидять. Там іменно такі опозиційні. Ні, тут просто треба бути стосовно таких речей акуратно. І потім задня варіанта додаєла відповідь до оружа. Дивіться, і ще є певні етичні моральні аспекти про релігію, політику і що там ще. І що там ще? Тобто вийти і сказати слово Україні не можна. Можна. Ні, вам треба просто обережно і розуміти, хто ваша аудиторія. Просто ви ніколи не знаєте, особливо стосовно релігії, хто сидить в вашій аудиторії. Тому що до цього жартувати чи якось, ну так, давати приклади. Колір шкіри, да, дуже обережно будьте з цим. Вам доведеться виступати на різних, скоріше за все, аудиторіях. І давайте останнє, це текст слайду, опорні моменти. Я трошки не пам'ятаю, що це було. Вопрос був в чому? Тому що нужно ли много текста на слайді, или же нужно описати опорні моменти, верно? Кто ставит питание про опорные моменты? Я присоединялся к его вопросу. То есть, я говорил, что а как должно соотноситься? То есть выступление и слайд. Ви завжди розказуєте більше. Тобто ви, це не означає, що якщо там одна цифра, а ви розказуєте, ця цифра складається з кількох показників, там то і нижче опускаєтесь. Та? Але ця цифра – це ваш опорний фокус на цей конкретний слайд. Ви кажете,
Це означає що? І далі розказуйте свою історію навколо цієї цифри. Тобто цифра – це фокус, все, що ви кажете, це якби підтвердження того фокусу. Деталізація залежить від вас, але врахуйте, що у вас 7 хвилин, якщо ще йдемо, я не впевнена, що ви дуже сильно зможете деталізуватися. Згадайте про основні моменти. Ще хочу порекомендувати таку книгу, якщо у вас буде вільний від навчання тут і роботи час. Називається «Барбара Мінта», правильно, це правило Гарварда і Маккінзі. Що це за книжка? Це книжка, яка дозволяє структурувати інформацію вам. І там є основний принцип піраміди, що на горі є якась центрова проблема, центрове питання. І далі ви декомпозицію робите. Нижче, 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 нижче. Тобто, точно так і тут. Ви тримаєте фокус, наприклад, на одній цифрі, але подумайте, які можуть фактори цю цифру як стовпчики підтримувати. Та, і от можете про них говорити. Дивіться, ми тут проговорили багато всього різного. Да? Я думаю, що в роботі це буде набагато цікавіше і набагато краще засвоїться. І ми тут з Альоною, щоб ваші презентації були просто мега крутими на вашому демодні. Щоб ви презентували себе якомога краще. Тому у вас буде шанс нас питати як мінімум сьогодні. І, власне, по... Ага, і ще оці приклади я потім вам покажу. І потім покажу. І, власне, хочу поговорити про наступних кроках, що ми зараз робимо. Наскільки я розумію, зараз вся оця інформація, яку ви отримали, да, отут, ви пробуєте її застосувати до своїх проєктів. Тобто, грубо кажучи, розписуєте зараз свої проєкти. У вас вже є там презентації, ми бачили. Давайте зробіть їхній рефайнмент. Тобто, вони у вас є. Попробуйте їх відповідно до оцих слайдів. Конкретно зараз давайте по контенту попрацюємо. Зробити такими, щоб їх було цікаво читати і слухати, і щоб вони підкріплювали те, що ви хочете сказати. Добре? А ви, Катю, збрасували цю презентацію? Я зараз цю презентацію в групу скину, щоб ви могли по ній відштовхуватись. І паралельно ми ще тут докинемо пару відео, але поки що сконцентруйтесь на тому, що ви будете казати і що ви будете на своїх слайдах, як ви будете підкріплювати. Окей, давайте тоді роботати. А роботати як? Я б зараз покажу по групам. Стойте, присядьте, пожалуйста, я ще хочу сказати. Абсолютно офтопік. Кто ночевал в офисе сегодня? Да, пропало кто-то, я уверен. Короче, мы не ночуем больше в офисе. Хорошо. Только сегодня был последний день. Я не знаю, когда вы тут еще захотите остаться в офисе, там устроить ночную вечеринку с пивом, чипсами и чем угодно, но я не хочу, чтобы меня вызывали по этому поводу в Microsoft на встречи. Поднимали вопросы личной гигиены участников, которые тут ночуют. Я не знаю, кто. Я не знаю, кто постоянно тут, значит, остается, какие проблемы возникают тут с уборкой. Но суть в том, что, пожалуйста, работайте допоздна, хоть до утра, но спать вы уходите домой и потом возвращаетесь на рабочий день, значит, сюда. Вот. Еще есть время до демо дня, и как бы многие будут продолжать приходить в офис и работать и прочее. Вот, поэтому, пожалуйста, давайте мы как бы будем себя немного держать в русле правил Microsoft. Вот, потому что им это не нравится. А детали нам не нравится, когда. А детали не нужны? То есть мы просто не знаем, о чем идти. В смысле? О личной гигиене не знаем. Что произошло? Кто это, тот знает, скорее всего. Ну, я как бы... Какие вам? У вас все детали личные? Ну, что произошло, потому что как бы, то есть, завтра? Просто? Нет, мы должны знать, с кем имеем дело. Это же, я считаю, правда? Жареного хочется, да? Нет, деталей никаких не будет, но суть в том, что... Суть в том, что да, работаем допоздна, все равно уходим домой. И как бы, камон, пиво в инкубаторе, ну, типа, нет, такого тоже быть не должно. Спасибо. И мы маленькие зараз вводную, как мы далее працюємо, что мы далее робимо. Пиво. Цей слайд зараз я залишаю презентацию, вам висилаю, бо це буде ваш опорний слайд, ви будете по ньому рухатись. Ми з Альоною хочемо вас розділити на команди, по дві команди.
Тобто ви зараз об'єднуєтеся один з одним по дві команди для чого? Спочатку ви в кожній команді працюєте в свою десь по 5 хвилин, 5-10 хвилин, щоб просто пройтись по цих слайдах і накидати перший драфт або зробити рефайнмент своїх слайдів. Це буде, скоріш за все, робота на папері. Це не буде робота ваша в PowerPoint. Поки що не використовуєте PowerPoint. Після цього ви маєте провалідувати вашу ідею на іншій команді. Тобто ви презентуєте їй свої оці драфт, який у вас буде написаний на листочку, і кажете цій команді, хто вона є, і яка вона є цільова аудиторія. Чи це є донори, чи це є інвестор, чи це є хтось. Ця команда має вас вислухати і дати фідбек, що їй не зрозуміло, що вона має зробити. І відповідно вирівнятись потім, добре? Після цього ми з Альоною підходимо до кожної з вашої команди і по черзі будемо працювати вже конкретно над вашою презентацією і переводити потихеньку цю структуру в слайди. Супер. Тепер давайте ділитися на команди. Да. А я пойду Ваню. Да, дивіться, тут є команди, дві, які працюють в одному секторі. Правильно я розумію? Да. Команди повинні бути не похожі. Не схожі, абсолютно. Ви повинні мінімально знати. Ми тут уже дві, ми тут місяць зробили. Ну, є ростелізор, а як ростелізор і опен-адель. Нормально? Слава Богу, все хорошо. А я хочу, що нас обідняється? Сколько у нас вообще команд есть? С кем? Давайте мы сделаем сейчас секунду. А мы делаем перекличку, помните? Да, нет. Все, тогда останьтесь, пожалуйста, на местах. Сейчас мы все сделаем. Ты с нами или ты со мной? Сейчас. Ну я понимаю, да, то, что поможет ты. Ну давай. Ага, смотри. Да, на самом деле у нас конкретные задачи появились. Так, давайте переклечку сделаем. На визор есть у нас? 007. Есть. Состояние. Цифровая полиция. Я! Краудлигал. Есть. Агриай. Есть. Теплоргия есть, агромонитор есть, и коизмы. Есть там где-то. Разбудите, пожалуйста, человек. Спать запрещено уже. Кто? Ну что, не, ночью запрещено. И коизмы только один Ваня? Ваня, и походу еще был Антон. Мы не могли пойти на цей, на гараж. Окей, древиатор есть? Нет, тоже не было. Рикос. OpenADV? Есть. Майтрея. Вроде есть, да. ACM? Есть. Athena? Есть. Итак, всего у нас сколько? Всего 11 команд. Не делится на то. Не делится. Ничего страшного. У какой-то команды будет 3. Окей. Ну, как бы я не знаю, меньше всего знакомо. Как бы тут я предлагаю просто попадать. Все из разных. А, ну вот. Да, хорошо, значит, на визоре 007. Да, супер. Нас разъединили. На визоре 007. Цифровая полиция, краудлигал. Цифровая полиция. Что? Что строится? Мы с вами. Так я иду в Крему. Куда ты идешь в Крему? Не-не-не, ну зачем вы расписали? Я не знаю, мы туда. Почему? Тут трава. Я думала, ты хочешь презентовать. Да, я. Ну, презентовать мы зачем с тобой? А за 7. То есть вы сначала в команде. Рома, соблюдай дисциплину. Мы с вами в паре. Давайте, я что-то не верю с Раишем, или что, чтобы соблюдать дисциплину. Давайте сделаем Агриа и Атена. Да, давайте. Мы не знакомы вообще раз. Главное, чтобы без гитары. Так с кем я? Со мной. Кстати, да. Сюгенера зря шум. Агриа и Атена. Так, Майтрея и... Майтрея и Опен АДВ. Я замонитор. Майтрея, Опен АДВ. Электронное сочинство. И вот и у нас остались... И у нас остались тепло РГА, агромонитор и антикоррупционный... Агромонитор с Майтреей. Ну что такое уже?
Так вот, тут мы рядом тут сидим. Я понимаю, что вы рядом сидите. Не-не-не, так не работает. У нас уже своя схема. Потому что... Поэтому агромонитор, тепло RGA и антикоррупционный монитор. А, ну хорошо. Два монитора, я думаю, вас устроят в одной команде. Супер. Тогда сколько времени? До 12. Ребят, у вас 35 минут. На работу в команде. Так а что мы будем говорить с друг другом? И еще раз, что мы делаем? Вы представляете свой проект второй команде, и она вам также. Вы даете друг другу фидбэк, меняете свой рассказ, и после мы с вами работаем. Если мое мнение исключительное. Рома, придется менять. Друзья, кто с навизор? Вон еще стол есть один чуть подальше. Да, на мое место можете тоже сесть. Драться, зачем это?